Соловейко, ти ж бо знаєш, що в Китаї і сам Бог Дихан, Володар і всі його піддані китайці. Було це давно. Але якраз тому і варто послухати цю історію, поки її не забули зовсім. Бог палац був найкращий у світі, весь із чудової коштовної порцеляни, але такий крихкий, що в ньому належало ходити дуже обережно або ні до чого не торкнутися. У саду росли найдивовижніші квітки, а до найгарніших були прив'язані срібні дзвіночки. Вони дзвеніли, щоб кожен, хто проходив повсті квітки, звертав на них увагу. Так у бокдихановому саду все було продумано, а сягав він так далеко, що навіть садівник не знав, де він закінчується. І саду можна було потрапити до чудового лісу з високими деревами і глибокими озерами. І той ліс доходив до самого синього моря. Великі кораблі пропливали під віттям дерев, а в тому віті жив соловейко, який співав так гарно, що навіть убоги рибалка, коли вночі йшов витягати невода, забував про свої злидні, заслухувався і казав: Господи, як же гарно. Потім він брався до своєї риби і забував про соловейка. Але другої ночі знову казав те саме Господи, як же гарно. До Богдиханової столиці приїздили мандрівники з цілого світу. Вони милувалися палацом і садом. Та як чули Соловейка, то казали але найкращий це птах. Коли мандрівники поверталися додому, вони розповідали про все, що бачили. Учені написали багато книжок про столицю, палац і сад, і не тільки. Не забували про Соловейка, а ставили його понад усе. Поети складали про Соловейка, що жив у лісі над синім морем найдовершеніші вірші. Книжки розходилися по світу і ось декотрі дійшли і до Богдихана. Він сидів у золотому кріслі, читав таку книжку і раз у раз кивав головою, бо йому приємно було читати хвалу своїй столиці, палацові та садові. Але краще за все Соловейко писалося в книжці. Що таке? здивувався Бог Соловейко? Я не знаю його. У моїй державі, навіть у моєму саду, живе такий птах, а я його ніколи не чув. Мушу дізнаватися про нього з книжки. І він покликав до себе свого вищого державного урядовця, який був такого знатного роду, що коли хтось простішого роду звертався до нього чи про щось питав, він казав тільки пхи, а це ж нічого не означає. Виявляється, у нас тут є чудова пташка, що зветься Соловейко, мовив Богдихан. Її і вважають найбільшим скарбом моєї великої держави. Чому ж мені ще й досі ніхто не доповів про неї? Я навіть не чув про таку пташку, відповів вищий державний урядовець, їй ніколи не відрекомендовували до двору. Я хочу, щоб вона сьогодні ж таки ввечері була тут і співала мені, сказав Богдихан. Цілий світ знає, що вона в мене є, а сам я не знаю. Я ніколи не чув про таку пташку, знову відповів вищий державний урядовець. Але я пошукаю і знайду її. Добре казати, а де її шукати? Вищий державний урядовець бігав угору і вниз по всіх сходах, по всіх залах і коридорах, але ніхто, кого він питав, не чув про соловейка. Врешті вищий державний урядовець повернувся до Богдихана і сказав, що Соловейка, мабуть, придумали ті, що пишуть книжки. Нехай ваша величність не вірить у що пишуть у книжках, то самі вигадки або, як кажуть, чорна магія. Але ж цю книжку, де я прочитав про Соловейка, мені прислав сам могутній володар Японії і в ній не може бути неправди, мовив Богдихан. Я хочу послухати Соловейка сьогодні ж увечері і оголошую йому свою найбільшу ласку. А коли його не буде тут, я накажу набити після вечері всіх при дворі палицями по животах. Дзінгпе, сказав вищий державний урядовець і знову забігав по всіх сходах, по всіх залах і коридорах. За ним бігала добра половина двірського панства, бо ніхто не хотів, щоб його били палицею по животі. Усі питали про дивовижного соловейка, якого знав цілий світ, а при дворі не знав ніхто. Нарешті в кухні їм трапилася одна вбога служниця, що сказала: Господи, чого ж би я не знала соловейка? Ох уже хто співає. Мені дозволено ввечері відносити свої хворі матері залишки від обіду. Вона мешкає на березі моря. Коли я втомлена, повертаюся і сідаю відпочити в лісі, то чую солов'їний спів. Тоді в мене сльози виступають на очах, а серце аж мліє, наче мене цілує мати. Дівчино, сказав перший державний урядовець, я призначу тебе кухаркою, і добуду для тебе дозвіл дивитися, як обідає Бог Дихан, коли ти поведеш мене до Соловейка, бо його запрошують на вечір до палацу. Отож усі вони пішли до лісу, де звичайно співав Соловейко. Їх набралося десь із половину двірського панства. Ішли вони, йшли, аж ось заревіла корова. О, вигукнули нижчі державні урядовці. Це він, яка сила в такої маленької пташки. Ми певні, що вже чули його раніше. Ні, це так корови ревуть, заперечила служниця. Нам іще далеко до того місця. У ставку заквакали жаби. Чудово. вигукнув двірський пастир. Тепер я чую достату, як дзвіночки в нашій божниці. Ні, це квакають жаби, сказала служниця, але зараз, я думаю, ми почуємо і його. І Соловейко справді заспівав. Оце він, вигукнула служниця. Слухайте, слухайте, он там він сидить, і вона показала на маленьку сіру пташку, що сиділа на гілці. Невже? здивувався вищий державний урядовець. Я уявляв собі його зовсім не таким. Яка простенька пташка. Мабуть, у нього зблякли всі барви, як він побачив біля себе таке блискуче товариство. Соловейчику, гукнула служниця, наш ласкавий Бог Дихан хоче, щоб ти йому заспівав. Залюбки, відповів соловейко і заспівав так, що хоч цілу ніч слухай. Справді, мов скляні дзвіночки дзвонять, сказав вищий державний урядовець. Дивіться, як у нього тремтить горлечко. Дивно, що ми досі ніколи не чули його, він матиме при дворі величезний успіх. Мені ще раз заспівати для його величності, запитав Соловейко. Він думав, що серед того гурту був і сам Бог Дихан, а не зрівняний Соловейко, сказав вищий державний урядовець. Я маю велику приємність запросити вас на бенкет, що відбудеться сьогодні ввечері в палаці Богдихана. Ви, напевне, зачаруєте своїм чудовим співом його величність. Мій спів краще слухати в зеленому лісі, сказав Соловейко, але полетів із ними, коли почув, що його хоче послухати Богдихан. У палаці все було вичищене і виглянсуване. На порцелянових стінах і підлогах відбивалося світло безлічі золотих ліхтариків. Уздовж коридорів виставлено найкращі квітки з дзвіночками, які від біганини і протягів там ненастанно дзвонили, так що не чути було й слова. Посеред великої зали, де сидів Богдихан, Дихан, стримів золотий кілок, на якому мав сидіти соловейко. Там зібрався весь двір і служниці, яка тепер. Отримала звання двірської кухарки, також дозволили стояти біля дверей. Усі були вбрані в найкращий одяг і не зводили очей із маленької пташки. Бог Дихан ласкаво кивнув їй головою. І Соловейко заспівав так гарно, що в очах Бог Дихана виступили сльози і покотилися по щоках. Тоді Соловейко заспівав іще краще, його брав за серце. Богдихан був дуже задоволений і сказав, що вшановує Соловейко своїм золотим пантофлем на шию. Та Соловейко подякував і відмовився від пантофля, сказав, що вже отримав винагороду. Я бачив у ваших очах сльози, і це для мене найбільша винагорода. Сльози Богдихана мають дивовижну силу. То якої ж мені треба винагороди? І взалі знову залунав його ніжний прекрасний спів. Яке чарівне кокетство. сказали двірські дами, і понабирали в рот води, щоб вона булькала в горлі, як вони з кимсь розмовлятимуть. Тоді думали вони, і їхній голос скидатиметься на солов'їний. Навіть служники і покоївки заявили, що вони також задоволені, а це багато про що свідчить, бо ж саме їм найважче догодити. Так Соловейко мав успіх. Його залишили при дворі, йому надали власну клітку і дозвіл вільно гуляти в саду двічі на день і один раз уночі, і приставили до нього 12 служників. Кожен із них міцно тримав його за прив'язану до лапки шовкову стрічечку, яка ж то була приємна прогулянка. Усі в місті заговорили про дивовижну пташку, і коли на вулиці зустрічалося двоє друзів, то один зразу казав соло. А другий підхоплював Вейко. Тоді обидва зітхали, розуміючи один одного. Одинадцять крамарів дали своїм синам імена, на честь Соловейко, але всі вони виявилися безголосі. Якось Богдихан отримав великий пакунок із написом Соловейко. Маємо ще одну книжку про нашу славетну пташку, сказав він. Але то була не книжка. У скринці лежала хитро мудра річ. Штучний соловейко. Він був схожий на живого, але весь обсипаний діамантами, рубінами та сапфірами. Якщо накрутити пташку, вона співала один уривочок пісні справжнього соловейка та водила вгору і вниз хвостиком, що поблискував сріблом і золотом. На шию пташки висіла стрічечка з написом Соловейко японського володаря. Нічого не вартий порівняно з соловейком китайського богдихана». Чудовий визнали всі, і тому, хто приніс штучного Соловейка, негайно надали звання надзвичайного державного постачальника Соловейків. А тепер нехай вони заспівають разом. Ото буде дует. Довелося справжньому Соловейкові співати разом зі штучним. Та нічого путнього з того не виходило, бо він співав по-своєму, а штучний так, як було записано в нього на валочках. Це не його вина сказав двірський капельмейстер. Штучний Соловейко бездоганно дотримується такту і співає в моїй манері. Тому штучному Соловейкові довелося співати самому. Він мав не менший успіх, як справжній, а крім того, був незрівнянно кращий за нього. Весь блищав коштовностями, наче браслет чи брошка. 33 рази проспівав він той самий уривочок і зовсім не втомився. Присутні залюбки слухали б його далі, та Богдихан сказав, що тепер має трохи поспівати живий Соловейко. Але де ж він? Ніхто не помітив, що він вилетів у відчинене вікно і подався до свого зеленого лісу. Та що ж це таке? здивувався Богдихан, а все двірське панство обурилося і назвало Соловейко невдячною твариною. Зате краща пташка залишилася в нас, сказали вони, і штучному Соловейкові довелося співати той самий уривочок 34-й раз. Але ніхто ще не міг запам'ятати мелодії, така вона була важка. Капельмейстер без угаву вихваляв штучного соловейка і запевняв, що він краще за живого не тільки вбраннями діамантами, а й своїми внутрішніми цінностями. Щодо справжнього Соловейко, ваше величність, і ви, шановне панство, то ніколи не можна знати наперед, що саме він співатиме. А в штучного все визначене, воно не міняється. Про нього можна скласти чітке уявлення, можна його розібрати і показати, яка в нього внутрішня будова, як там лежать валочки, як вони обертаються, в які послідовності. Я такої самісінької думки проголосив кожен із присутніх, і капельмейстер отримав дозвіл показати пташку другої ж таки неділі народові. Треба ж і народові послухати її, сказав Богдихан. Народ послухав і був дуже задоволений, ніби схочу напився чаю, адже це так по-китайському. Всі захоплено вигукували ооо. Підіймали вгору великого пальця, мовляв, ото смакота, і кивали головами. Але вбогі рибалки, що чули живого Соловейка, казали непогано, навіть скидається на Соловейків спів. Та чогось у ньому не вистачає ми й самі не знаємо чого. Живого Соловейка оголосили висланим за межі країни і держави. Штучний Соловейко посів місце на шовковій подушечці біля Богдиханового ліжка. Навколо нього розкладено подарунки, які він отримав золото і коштовні камінці. Тепер його називали першим співаком нічного столика з лівого боку його величності Богдихана, тому що Богдихан вважав важливішим саме той бік, де було серце. Серце ж було з лівого боку, навіть у Богдихана. А капельмейстер написав про штучного Соловейка 25 томів, дивовижно вчених, дивовижно товстих і повних найпитоміших китайських слів. Усі, хто належав до двору, казали, що прочитали ті томи і все зрозуміли, а то їх назвали б дурнями і налупцювали б палицями по животах. Так минув цілий рік. Богдихан, усе дірське панство і всі інші китайці вже знали на пам'ять кожну нотку штучного соловейка. І якраз тому його спів так подобався їм, бо вони тепер самі могли підтягати йому. Вуличні хлопчаки співали буль-буль-буль. Навіть Богдихан співав те саме Ох, яка ж краса. Та одного вечора тільки наш штучний Соловейко розпівався перед бокдиханом, що лежав на ліжку і слухав його. Як середині у пташки щось тріснуло, зашурхотіло, коліщата закрутилися, і музика стихла. Богдихан схопився з ліжка і звелів покликати двірського лікаря. Але що той міг зробити? Тоді покликали годинникаря. І той, після довгих розмов і довгих оглядин сяк-так полагодив ташку, але сказав, що її треба дуже берегти, бо зубчики геть постиралися, і їх не можна замінити новими так, щоб музика була така сама. Отака сталася біда. Тепер штучного соловейка дозволяли заводити тільки раз на рік. То була справді велика біда. Але капельмейстер виголосив коротку, зате повну вагомих слів промову, у якій доводив, щоб пташка не стала гірша. Отже, так воно і було. Минуло вже п'ять років, і країну спіткало велике лихо. Всі, властиво, любили свого Богдихана, а він тепер, казали, був при смерті. Уже вибрали нового Богдихана, та народ стояв на вулиці, і питав вищого державного урядовця про здоров'я свого Богдихана. Пхи відповідав той і хитав головою. Богдихан лежав холодний і блідий на своєму розкішному ліжку. Весь двір вважав, що він уже помер, і кожен поспішав привітати нового Богдихана. Служники вибігали на двір, щоб поговорити про це, а покоївки влаштовували собі посиденьки з чаюванням. Навколо в усіх залах і в коридорах були постелені килими, щоб не чути було, як хтось іде, тому в палаці стояла глибока тиша. Проте Богдихан іще не вмер. Він лежав непорушний і блідий на своєму розкішному ліжку під оксамитовим запиналом з важкими золотими китицями. Вікно над ліжком було відчинене, і крізь нього на бокдихана та штучного соловейка світив місяць. Бідолашний бокдихан майже не міг дихнути, наче в нього хтось сидів на грудях. Він розплющив очі й побачив, що то була смерть. Вона справді сиділа в нього на грудях. Смерть надягала на себе його корону, і в одній руці тримала його золоту шаблю, а в другій пишну корогу. А навколо зі складок великого оксамитового запинала, витикалися якісь дивні голови, одні страхітливо потворні, а інші лагідні й приємні. То на бок дихана дивилася його погані і добрі вчинки, бо на серці в нього сиділа смерть. Пам'ятаєш це? шепотіли вони один поперед одного. Пам'ятаєш це? А скільки всього розповідали йому, що на чолі в нього виступив піт. Я не знав про це, боронився Богдихан. Дайте сюди музики, музики великих китайських барабанів, гукнув він. Не хочу чути, що вони кажуть. Але вони не вгавали, а смертний, мов китаєць, притакувала головою на всі їхні згадки. Музики, музики. гукав Богдихан. Заспівай, хоч ти, люба, осяйна пташко. Я ж тобі не жалів ні золота, ні коштовностей, я ж тобі сам почепив на шию свого золотого пантофля. Заспівай же, заспівай. Але пташка мовчала, її не було кому накрутити, аби з цього вона не співала. Смерть і далі дивилася на на великими порожніми очними ямками, а навколо панувала тиша, моторошна тиша. Раптом за вікном. Почулася чарівна мелодія. То співав на гілячці живий Соловейко. Він довідався про Богдихонову хворобу і прилетів утішити його своєю піснею та подати надію. Соловейко співав, і видива ставали дедалі блідіші. Кров текла все швидше у кволому тілі Богдихана. Навіть сама смерть заслухалася і все примовляла. Співай, Соловейчику, співай. А ти віддаси мені за це коштовну золоту шаблю, віддаси величну корогву, віддаси золоту богдиханову корону, і смерть віддала один за одним усі клейноди. Та ось Соловейко заспівав пісню про тихе кладовище, де цвітуть білі троянди, де духмяні, і бузина, де траву зрошують сльози живих, що оплакують мертвих. Від цієї пісні смерть так затужила за своїм садом, що огорнулася в холодний білий туман. І вилетіла у вікно. Дякую, дякую тобі, мила небесна пташко, сказав Бог Дихан. Я впізнав тебе. Я був вигнав тебе зі своєї країни і держави, а ти однаково своєю піснею відігнала від мого ліжка лихі видива, прогнала з мого серця саму смерть. Чим мені нагородити тебе? Ти вже нагородив мене, відповів Соловейко. Я бачив у твоїх очах сльози, коли вперше співав тобі, цього я ніколи не забуду. Сльози для серця співака найкраща нагорода, а тепер засни і набирайся здоров'я та сили. Я присиплятиму тебе своєю піснею. Соловейко знову заспівав, а Богдихан заснув спокійним, цілющим сном. У вікна вже світило сонце, коли Богдихан прокинувся. Відпочили і здоровий. Ніхто зі служників іще не приходив до нього, бо всі думали, що він помер, тільки Соловейко й далі сидів на гілятці і співав. Залишайся назавжди зі мною, сказав Бог Дин, і співай тільки тоді, коли сам захочеш. А штучного соловейка я розіб'ю на друзки». Не треба, відповів Соловейко. Він дав тобі стільки користі, скільки міг. Нехай залишається в тебе. Я не можу жити в палаці, але дозволь мені прилітати до тебе, коли я захочу. Тоді я співатиму тобі вечорами на гілячці біля твого вікна, щоб ти міг і порадіти, і задуматися. Я співатиму тобі про щасливих, і про нещасних, про добре і лихе, що діється навколо тебе. Співуча пташка літає всюди, заглядає і до вбогих рибалок та селян, що живуть далеко від тебе і від твого двору. Я люблю тебе більше за твоє серце, ніж за твою корону, а все ж корона має в собі щось священне. Я буду прилітати і співати для тебе, але пообіцяй мені одне. Обіцяю все, сказав Богдихан і підвівся у своїх розкішних шатах, у які вже вбрався сам, а до серця притис важку золоту шаблю. Я прошу тебе, нікому не кажи, що ти маєш маленьку пташку, яка все тобі розповідає, так буде краще. І соловейко полетів. Служники прийшли поглянути на свого мертвого Богдихана і стали на порозі, як укопані. А Богдихан сказав Доброго ранку.